Ми спостерігаємо значні накопичення вантажних транспортних засобів на виїзд з України. Прийнято рішення щодо відмежовування напрямків пасажирського руху та вантажного руху. Для цього створюється зараз тимчасовий пасажирський термінал на автодорозі А4. Відбувається, скажімо так, збільшення і розширення меж пункту пропуску Краківе, щоб можливо було швидко реагувати на зміни в обстановці, які в нас зараз трапляються. Даний пункт пропуску буде спроможний в більшій кількості оформлювати транспортні засоби і вантажі на виїзд з України, так само і на в'їзд.